Вітаю вас! Мене звуть Вікторія Білан, я психолог-сексолог, і ми сьогодні поговоримо на дуже важливу, чутливу, делікатну тему, а саме про сексуальність людей з досвідом травм, ПТСР, також з досвідом ампутації і людей з інвалідністю. Це розмова про любов, про вдячність, про тепло, про тіло, яке змінилось, але не втратило своєї цінності, про гідність. Ми маємо з повагою та з вдячністю ставитись до наших ветеранів, які захищають нашу країну. І разом з тим ми повинні сприяти їх поверненню у цивільне життя. Також дуже важливо не лише фізичне здоров'я, а й здоров'я емоційне, психологічне, сексуальне. Секс – це не просто інтимність, це емоційне зцілення, це розрядка, це близькість з партнеркою чи з партнером. Після травм фізичних чи психологічних сексуальність не зникає. Вона може змінитись, вона може трансформуватись, але вона залишається частиною нас. І важливо собі дозволити жити повним життям, з теплотою, з ніжністю, з любов'ю. Друзі, чому я вирішила взяти цю актуальну і дуже делікатну тему? Тому що сексуальність людей з інвалідністю дуже важлива. Ваша близькість можлива з партнером чи з партнеркою, просто вже по-іншому. Все починається з дозволу самому собі. Я маю право на інтимність, я маю право хотіти, відчувати, бути коханим чи коханою. Дуже важлива комунікація з партнером. Треба говорити і питати, а як тобі добре, а як я можу тебе підтримати, а що ми можемо змінити в нашому інтимному житті. Це не слабкість, це інтимна взаємність. Що можна використовувати? Як сексолог я раджу використовувати язик, дихання, голос, масаж, інтимні іграшки, різні пози. Якщо щось не спрацювало, ви не засмучуйтесь. Тоді шукаємо інші способи. Тому що сексуальність – це не лише про тіло, це й про близькість, фантазію, довіру в парі. Тобто треба бути креативними, граючими, не соромитись просити про допомогу і приймати цю допомогу від партнера. Можливо, звернутися до спеціаліста. А ще нам треба змінювати систему сексуальної освіти і просвіти в Україні. Тобто залучені спеціалісти, медики, психологи, реабілітологи, лікарі, партнери, вони мають визнавати, що людина з інвалідністю – це також людина, в якої є сексуальність. І що їм не треба соромитись, бажати чи просити, що можна і потрібно звертатися до спеціалістів, щоб щось вам порадили, підказали. Тому що в парі має бути повага, ніжність, гідність, креативність. І все тоді у вас вийде, все буде можливим. Іноді після ампутації, ПТСР чи контузії дуже важко повернутися до сексуального життя. Але це можливо. Ви не одні. Інколи можна підібрати зручні пози, допоміжні засоби і звернутися до спеціаліста. Які це спеціалісти? Це психолог, сексолог і реабілітолог, які допоможуть вам відновити ваше сексуальне життя і запал, віру в себе. У мене є такі кейси, коли після ампутації і травм пара наважилась на третю дитину, і у них все вийшло. Життя не закінчується після травми. Ми всі живі люди, ми заслуговуємо на тепло, на повагу, на гідність і також на інтимну близькість. На жаль, у нас досі мало сексуальної освіти і просвіти, і тому люди соромляться говорити про такі речі. Але ви маєте пам'ятати, що ви не одні. Отже, життя не закінчується після травми. Любов і секс – це невід'ємна частина, яка може бути дуже мотивуючи при вашому самозціленні. Якщо вам близька ця делікатна тема, поставте запитання, напишіть коментарі, поставте лайк, поширюйте це відео для своїх знайомих, близьких, дорогих людей. Також приходьте на консультацію. До нових зустрічей!